Вітаю Вісті ТТВ з новинами сьогоднішнього дня. Коротко про головне. В обласному управлінні МВС створено оперативний штаб, який збирає і аналізує інформацію про правопорушення, пов'язані з підготовкою і проведенням виборів. Кращі студентські та учнівські гуртожитки визначили на Тернопільщині. У Тернополі на розі вулиць Сагайдачного і Сліпого встановили перший паркомат – пристрій для автоматичного паркування автомобілів. З надією в очах. Книжку під такою назвою репрезентували представники Тернопільського відділення Української спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму. Програма реформи наближатиме Україну до зростання національної економіки, підвищення її конкурентноспроможності та покращення якості життя людей. На цьому наголосив президент у Сімферополі, куди він поїхав з робочим візитом. Там глава держави ознайомився з будівництвом перинатального центру, вручив службі швидкої допомоги Криму сертифікати на 30 спеціалізованих автомобілів і 5 пересувних флюорографів. Подивився, як працює профтехосвіта регіону. Також президент поспілкувався з адміністрацією та діловими колами автономії. Влада і бізнес мають об'єднати зусилля, аби в державі ефективно реформувалася система охорони здоров'я. Під час огляду будівництва республіканського перинатального центру Сімферополя Віктор Янукович зауважив, нині активно розвивається механізм державно-приватного партнерства. Спонсори долучаються до забезпечення медичних закладів сучасним обладнанням. Президент наголосив, медична реформа неможлива без створення якісної системи невідкладної допомоги та посилення соціального захисту працівників галузі. Пріоритетом в реформі системи здравоохранения является оказание неотложной медицинской помощи. Мы начали оборудовать современные центры оказания срочной медицинской помощи. Очень хорошо, что крымчане начали создавать такую мощную клинику такого уровня, которая будет по большому счету оказывать медицинские услуги самым тяжелым больным. Національний план дій на 2013 рік, звичайно ж, включатиме питання розвитку кримської автономії. Про це йшлося під час наради з адміністративно-господарським активом регіону. Президент підкреслив, в документі будуть враховані і особливості географічного розташування, і місцева структура економіки, і перспективи напрямку розвитку півострова. Я хочу сказати, що це об'єкти енергетики, газоснабжение, это целый ряд дорог, которые мы должны построить, это развязки дорожные, ну и, конечно, объекты социальной инфраструктуры. В рамках візиту Віктор Янукович також ознайомився з роботою Кримського центру професійно-технічної освіти. Глава держави, зокрема, глянув майстерні, де готують слюсарів, токарів та електрозварювальників, навчально-виробничу оранжерею та тренажер для підготовки водолазів і матросів-рятувальників. З Україною ділитимуться досвідом економічного прориву наші найближчі країни-сусіди в рамках міжнародного форуму «Україна. Проект розвитку» з Польщею, Росією, Естонією, Білорусі та Грузії. Вони вже досягли позитивних змін в економіці завдяки інтенсивним реформам. Вивчати досвід сусідів українські урядовці та представники бізнесу зібрались у Києві в рамках міжнародного форуму «Україна. Проект розвитку». Захід зібрав найкращих економічних аналітиків з Польщі, Росії, Естонії, Білорусі та Грузії. Заради економічного прориву, за словами віце-прем'єра Сергія Тігіпка, держава передусім боротиметься з бюрократією, яка відлякує інвесторів. Серед найближчих планів уряду – проведення реформ з детінізації заробітних плат та робочих місць. Такі перетворення вже провели або проводять наші найближчі країни-сусіди. 4,7 миллиона украинцев работают сегодня нелегально, не имея социальной защиты и не оплачивая, не поддерживая 4 социальных фонда, которые очень серьезно влияют на социальные выплаты в стране. 1/3 практически заработной платы по исследованиям того же Института экономики Национальной академии наук сегодня находится в тени. И я считаю, что здесь нужен
С одной стороны, достаточно жесткий комплексный подход. Прежде всего, я считаю, необходимо усиление ответственности руководителей предприятий за нелегальное рабочее место. Представники бізнес-еліти закликають владу більше підтримувати національного товаровиробника і поступово відмовлятися від імпорту товарів, які можна виробляти і в Україні. По состоянию на сегодня на внутреннем рынке Украины из общего объема реализуемой продукции 59% это продукция национального производства, а 41% это импорт. И этот дисбаланс усиливается. Программы импортозамещения, локализации производства. Максимальная поддержка государством з тим, щоб создавати робочі міста на рідній українській землі. Що ж до курсу, яким ітиме економіка країни, то пріоритетом, за словами Сергія Тігіпка, залишається Євросоюз. Однак співпраці з Митним Союзом Україна теж не припинятиме. Якщо говорити про якийсь такий вибір, то я вважаю, Європейський Союз для нас є зовнішньополітичним пріоритетом. Ми повинні намагатися все зробити для того, щоб вступити в Європейський Союз. Ми європейці, ми повинні бути з часом в Європейському Союзі. Але ні в якому разі це не говорить про те, що ми повинні призупинити свою інтеграцію і до певних економічних процесів, які відбуваються в країнах СНД. Ми там маємо гарні ринки збуту, ми можемо абсолютно спокійно працювати в рамках зони вільної торгівлі. Протягом форуму учасники познайомилися з найяскравішими прикладами успішних реформ, зокрема тих, що вже відбулися у Росії та Естонії, як то відкриття індустріальних парків та зменшення податкового тиску на бізнес. Щоби найкращі зразки ефективних реформ можна було б запровадити і в Україні. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян звернувся до керівництва Державної авіаційної служби України з клопотанням про продовження дії сертифікату аеропорту Тернопіль. Враховуючи значення функціонування аеропорту для соціально-економічного розвитку області, прошу посприяти продовженню дії сертифікату аеродрому, йдеться у листі голови обласної державної адміністрації. Він також зазначив, що з метою стабілізації фінансово-економічної діяльності обласного комунального підприємства фірма «Тернопіль-Авіа-Автотранс», відновлення роботи та розвитку інфраструктури аеропорту в області розроблено і прийнято програму виведення з кризи аеропорту «Тернопіль». Йдеться на сайті обласної державної адміністрації. У суботу, 27 жовтня, в Тернополі відбудуться ярмарки сільськогосподарської продукції. Представники аграрних та переробних підприємств районів краю запропонують тернополянам придбати городину, садовину, м'ясо, ковбасні вироби, молокопродукти, борошно, крупи, мед та іншу продукцію. Ярмарок розпочне свою роботу о 9-й годині. Торгівлю здійснюватимуть на Майдані мистецтв, перехресті вулиць Миру Дружби, а вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, а вулиці Леся Курбаса, майданчик ринку Галицький. Працівники міліції до виборів працюють у посиленому режимі. В обласному управлінні МВС створено оперативний штаб, який збирає і аналізує інформацію про правопорушення, пов'язані з підготовкою і проведенням виборів. Подробиці у сюжеті. Правоохоронці кажуть, головне їхнє завдання на час виборів – забезпечити охорону громадського порядку. Фактично, із 20-го числа ми перейшли на цілодобовий режим несення служби. На сьогоднішній день ми формуємо групи, формуємо слідчо-оперативні групи, що у день виборчого процесу, у випадку ускладнення ситуації, щоб могли оперативно зреагувати, надати допомогу, тому що міліція, ви знаєте, не є суб'єктом виборчого процесу. Натомість основна задача міліції – це забезпечення правопорядку під час виборчих перегонів і особливо в день проведення виборів. За безпеку на виборчих дільницях області відповідатиме 1400 міліціонерів. У постійній готовності в міських та районних органах буде ще 900 правоохоронців. У Тернополі на кожній виборчій дільниці їх є 87. За порядком стежитиме по 2 міліціонери. У резерві також спецпідрозділи «Сокіл» та «Беркут». Посилено працюватиме і дорожня патрульна служба.
Завжди на Тернопілі вибори проходили толерантно, виважено, і грубих порушень ми не фіксували. Для мене це вже 9-й виборчі перегони. Да, локального характеру були, що десь образи, десь і повідомлення було, десь були виборчі люди приходили. Але ми завжди оперативно реагували на ці події і локалізували, не допускали розростання їх. В обласному УМВС розробили методичні рекомендації, щоб правоохоронці знали, як діяти у можливих екстрених ситуаціях під час виборів. Цього року, як і минулого, міліціонери нестимуть службу за межами дільниць. У випадку правопорушень до них звертатимуться голови виборчих комісій. Згідно закону України про вибори народних депутатів, на міліцію покладається слідчі задачі. Перше, це з завтрашнього дня, з 6 години ранку, ми виїжджаємо по всій області. І з 8 години проводиться видача бюлетенів на окружних виборчих дільницях. Фактично, з завтрашнього дня до завершення виборчого процесу працівник міліції забезпечує охорону цих бюлетенів і виборчої документації. У Тернополі встановили перший паркомат – пристрій для автоматичного паркування автомобілів на розі вулиць Сагайдачного і Сліпого. У відкритті взяли участь і наші кореспонденти. Першим користувачем паркомату став міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми хочемо бути сучасним європейським містом. Так? У всій цивілізованій Європі давно працює система автоматичного паркування, плати за паркування автомобілів. Я сподіваюся, що система приживеться і в нас, тим більше є діючий закон, який вимагає перейти на цю систему паркування. Крім того, зроблена спеціальна розмітка, яка має додатково допомагати нашим водіям. Тобто синьою фарбою обведено місця для паркування, білою фарбою зроблена розмітка між автомобілями. Встановлені знаки, які позначають місця для паркування для інвалідів. Таких автоматів для паркування планують встановити ще близько 3. Вони будуть розміщені на офіційних міських парковках – біля залізничного вокзалу і центрального ринку. Вартість послуг планували підвищити, однак поки вона не зміниться. Година стоянки коштуватиме 2 гривні. Можна буде придбати абонемент на день або місяць. Паркомат здачі не видає і буде простим у користуванні, кажуть у міській раді. Паркувальник усе ж працюватиме. Навчати людей, користуватися паркоматом, роз'ясняти їм все. А хто потім буде контроль здійснювати на тим, що заплатить? Це, буде спеціальний контролер, буде якийсь спеціальна людина, яка буде цим займатися. Як на Западі, як там в Європі. Там спеціальна людина їздить, дивиться і все. За дотриманням правил дорожньої безпеки і паркування стежитиме Державтоінспекція. Є постанова Кабінету міністрів про здійснення правил паркування транспортних засобів. Відповідно до даної постанови є функції Державтоінспекції для забезпечення безпеки дорожнього руху на місцях паркування, обладнаних місцях паркування і також біля них. Іншими словами, ті транспортні засоби, які навіть приїхали, припаркувались, але припаркувались з порушенням вимог дорожньої розмітки, яка нанесена, а саме десь на лінії вони там знаходяться, іншими словами, поставили під кутом не так, як треба. Це вже входить в прерогативу Державтоінспекції, тобто ті транспортні засоби, які стоять з порушенням саме на парковочних майданчиках, будуть водії притягнутися до адмінвідповідальності. Кращі студентські та учнівські гуртожитки визначили на Тернопільщині. Переможців уже традиційного огляду конкурсу визначив оргкомітет, створений у вересні цього року, за дорученням голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна. Які ж гуртожитки отримали статус найкращих? Далі у сюжеті. Тернопільське студентство – це найбільш активна спільнота, яка генерує новітні ідеї та інтенсивно самореалізується. Варто лише створити сприятливі умови. І для студіюючої молоді не існуватиме недосяжних висот. Тому міська влада і освітяни постійно сприяють розвитку ініціативи в студентів, опікуються їхніми турботами та намагаються підвищити рівень життя. Одним із вагомих і дієвих стимулів для поліпшення умов проживання студентів став міський огляд-конкурс на кращий гуртожиток. Створення хороших умов для проживання і для навчання – це ті пріоритети, які сьогодні ставляться владою, навчальними закладами у їхній повсякденній діяльності. Приємно, що конкурс об'єднав зусилля як профтехосвіти, так і вищої освіти на Тернопільщині. І до участі у конкурсі, власне, в якості журі залучались і санстанція, і інші контролюючі служби. Переможці сьогодні за традицією отримують непогані подарунки. Найбільш комфортні гуртожитки обирали серед закладів усіх рівнів акредитації. До уваги брали, зокрема, умови проживання, стан збереження майна, організацію дозвілля, навчання та відпочинку учнів і студентів. Це дуже добре, що
обласне управління освіти проводить такі конкурси «Кращий гуртожиток студентський чи учнівський» саме в межах нашого освітянського простору. Це, з однієї сторони, стимулює студентів до жаги пізнання чогось нового і саме показати, що його кімната, його гуртожок саме найкращий. А з другої сторони, це полегшує роботу наших студентських містечок, адміністрації студентських містечок щодо забезпечення порядку. Відтак, переможцями обласного огляду конкурсу визначено гуртожитки Тернопільського національного економічного університету, Чортківського державного медичного коледжу, Тернопільського вищого професійного училища ресторанного сервісу і торгівлі. Від тих умов, в яких проживатимуть діти, буде залежати формування їхнього світогляду. Бо ми сьогодні десь наголос, от як вчимо, які аудиторії, мультимедійні, інше. А в яких умовах проживає? А це половина того часу. В яких умовах навчається? Мені видається, що завжди, знаєте, оці слова крилаті, мікросередовище впливало, впливає і буде впливати на індивідуум. Я вважаю, що просто ми створюємо ті умови, які би ми хотіли, щоб наші діти в них жили. Щорічний конкурс на кращий гуртожиток сприяє вихованню в студентів відповідальності за надане їм майно. Формує взаємопідтримку і взаєморозуміння між студентами. Такі конкурси допомагають усвідомити, гуртожиток є їхнім, хоч і тимчасовим, але домом. З надією в очах таку книжку під назвою репрезентували в обласному краєзнавчому музеї. Її автори – представники Тернопільського відділення Української спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму. Це збірка спогадів людей, які перенесли страждання та приниження у фашистській неволі в період Другої світової війни. У книзі зібрано 40 спогадів. Тернопільське відділення Української спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму близько 15 років збирало спогади Української спілки колишніх малолітніх в'язнів фашизму. Чимало таких записів із фотографіями 5 років тому згоріли під час пожежі у готелі «Україна», де спілка орендувала приміщення. Але спогади знову зібрали. Цього ж року спілці допомогли видати книгу «З надією в очах». В цій книжці відображається з самого початку, як наших людей – матерів, дітей гнали в рабство в Німеччину, як вони там перебували. У нас є відгуки від живих ще залишених в'язнів, ну і деякі померші. У нас були дуже великі проблеми з книжкою, тому що у нас були готові 44 чи 46, точно вже не пам'ятаю, готових спогадів написаних, але у нас приміщення нам міська рада виділяє під спілку колишніх в'язнів, і приміщення наше згоріло, і згоріло все, що в нас було нажите роками. І ці спогади згоріли. Ми відновили їх повністю. Ну, деякі нові прийшли, деяких не вдалося, бо люди повиїжджали, і родини навіть не було, щоб розказали і написали. Ми зібрали 40 спогадів, згоріли в готелі «Україна». Це була велика втрата. І головне, багато фотографій, де Рамсько їздив на всі можливі міжнародні форуми по організації цього міжнародного рухання по жертвам, дітям фашизму. Ну і що? Прийшлось нові збирати спогади. Що-то ми зберегли, змогли, а що-то нове. Люди уходять швидко, як оті, говорю, журавлі. Крім спогадів, є звернення до покоління 21-го століття колишніх в'язнів малолітніх жертв фашизму, в якому закликають бути пильними та не допускати збройних конфліктів на землі, будь-якого насильства і жорстокості. З надією в очах саме так заповів назвати книжку колишній голова спілки в'язнів-концентраторів Петро Рамський. Автори сподіваються, що оповідь тих, хто вижив у Другій світовій війні, знайде відгук у серцях молодого покоління. Істотне похолодання очікується у найближчі дні. У зв'язку з переміщенням циклону з Балкан 26 жовтня на Тернопільщині очікується погіршення погодних умов, часом дощі з переходом у мокрий сніг. Температура повітря упродовж доби 2-7 градусів тепла, 27-28 жовтня мокрий сніг, місцями сильні опади, можливе утворення снігового покриву, подекуди налипання мокрого снігу на лініях електропередач та зв'язку. На дорогах ожелелиться. Температура повітря знизиться і становитиме плюс 3, мінус 3. Подекуди пориви вітру 15-20 метрів на секунду, повідомляє Тернопільський обласний центр з гідрометеорології.
На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.